Онлайн-студія на сьомому. Мене звати Євген Салтан. Вітаю. Ці інформаційні години. Я спілкуюся з народним депутатом України. У нас у студії Микола Скорик. Микола, вітаю вас. Доброго вечора. Розпочати хотілося б зі скандальної ситуації щодо телемосту між News One і російським телеканалом. Так, цей телеміст скасували, але хотілося б почути саме вашу позицію щодо формату, такого формату спілкування між Україною та Росією. Я думаю, що треба бути реалістами і треба розуміти, що без прямого діалогу між Україною і Російською Федерацією на всіх рівнях, в першу чергу на вищому рівні, я думаю, що мира нам досягти буде дуже і дуже важко. Я позитивно сприймаю ідею цього телемосту. Я вважаю, що скасовано його абсолютно в незаконний спосіб на догоду певним політичним силам. Нічого поганого в тому, щоб вибудовувати навіть при наших складних стосунках з Російською Федерацією, повертати їх до нормальних. Це дуже і дуже складно, я розумію, але щось потрібно починати. Свого часу ви цього не пам'ятаєте, я дуже добре пам'ятаю, коли почалися телемости між СРСР і Сполученими Штатами Америки. Я думаю, що це досить багато чого дало в плані, тоді були так, але ж тоді не було тоді війни, були в моді вислови гласність. Микола, тоді не було війни між Сполученими Штатами і була, Радянським фактично Союзом. Фактично була холодна війна. Якщо ви згадаєте, то Сполучені Штати Америки, СРСР брали участь у величезній кількості локальних конфліктів по різні боки. Це і Афганістан, і В'єтнам, і багато інших. І фактично на цих територіях воювали між собою військові безпосередньо Сполучених Штатів Америки, в Кореї і СРСР. І на сьогоднішній день, якщо ви говорите про війну, то з точки зору юридичного вислову війна формально між нами її немає. І якщо ви говорите про формальну сторону питання, тому навпаки, на сьогоднішній день, завдяки попередній владі, товарообіг між Російською Федерацією і Україною, він тільки зріс. І говорити про те, що не треба розмовляти з найбільшим торгівельним партнером, я вважаю, що це неправильно. Навпаки, я вважаю, що ми маємо розпочати діалог. Це діалог дуже складний, але без цього діалогу Україна миру ніколи не досягне. А саме цього прагнули громадяни України на попередніх президентських виборах, коли віддали свої голоси за Володимира Зеленського. Вони голосували не безпосередньо, ну, може, частина тільки за нього, але більшість голосували проти Порошенка і за ті мирні ініціативи, які він декларував і під час президентських виборів, і в своїй інавгураційній промові. Я дуже сподіваюся, все ж таки, що Володимир Олександрович повернеться до своїх передвиборчих обіцянок. Інакше, я думаю, що розраховувати йому надалі на підтримку досить великої кількості українських громадян, які прагнуть саме миру, буде дуже і дуже важко. Ви сказали, що телеміст незаконно скасували деякі політичні сили, а опозиційна платформа «За життя» чи може зараз використати на свою користь цю ситуацію? Ви знаєте, телеканал News One, ну, я сказав, незаконно був тиск на телеканал News One з того, що я бачив з засобів масової інформації. Телеканал News One скасував телеміст через погрози на адресу журналістів. Я вважаю, що це абсолютно незаконно погрожувати журналістами. Це в будь-якій країні вам підтвердять. Я думаю, що так, ви як журналіст... політичні я думаю, сили я погрожували що, журналістам. Думаю, що, ні, їм погрожували ультранаціоналісти і погрожували фізичною розправою. Це різні речі. Що стосується опозиційної платформи «За життя», то чому наше використання? Я вважаю, що от головне питання стосовно цих парламентських виборів – це те, щоб люди розуміли, за що вони голосують. Тому що на сьогоднішній день президентська партія «Слуга народу», вона намагається сподобатися всім. Тобто на Заході вони говорять одні речі, на Півдні і Сході – інші речі. Так не можна всередині однієї країни. Так, ми маємо дійсно об'єднати країну навколо таких
цілі, які б були сприймались би і на заході, і на сході країни, але це повинні бути єдині цілі. І, як на мене, це єдність країни, це її територіальна цілісність, це свобода і економічна, і гуманітарна свобода. Я думаю, що якщо ми будемо об'єднуватися навколо нормальних цілей, то Схід і Захід дійсно будуть разом. А що стосується опозиційної платформи «За життя», вона ж, я ж не можу напряму агітувати, але вважаю, що дійсно люди розуміють, що це єдина політична сила, яка дійсно може принести в країну мир. І це видно не тільки на каналі News One, а я сподіваюся, це вже що є агітацією на всіх інших каналах. Так, дійсно, ваша політична сила пропагує прямі перемовини між Україною і Росією. І саме ось цю ситуацію, в якому сенсі ви можете використати на свою користь, казати про те, що дивіться, інші політичні сили не хочуть встановлення миру і саме тому домоглися скасування такого телемосту. А ось ми, опозиційна платформа «За життя», виступаємо за встановлення миру і так далі. Саме у цьому сенсі. Ну, дивіться, встановлення миру можливе тільки за рахунок, і це визнають всі в світі, і всередині України, і за її межами, тільки за рахунок реалізації Мінських угод. А Мінські угоди – це досить складний процес. Учасниками Мінського процесу є Україна, Російська Федерація, Німеччина, Франція і, ну, скажімо так, Російська Федерація несе відповідальність за ті території, українські території, які зараз не знаходяться під контролем української держави. Пан Зеленський обіцяв, що буде домагатися миру всіма можливими способами, усілякими. І якщо зараз... Без втрати території. Без втрати це території. Це дуже важливо. І ніхто до цього, я думаю, що якщо до цього хтось закликає, то проти нього має бути порушена кримінальна справа за порушення територіальної цілісності. І це абсолютно неможливо. Але коли пан Зеленський зараз говорить про те, що він готовий зустрічатися з Путіним у Мінську тільки в присутності Меркель, Макрона, Трампа і Мей, ну, це, ми розуміємо, що це нереально. І всі бачили, що під час зустрічі Великої Двадцятки всі ці лідери з Путіним вже спілкувалися. Я думаю, що потрібно, як би це не було важко, Україні потрібно повертатися до вибудовування прямих відносин, взаємовідносин з Російською Федерацією. І таке у нас дуже багато питань. Головне питання миру. А інше питання – це питання, яке дуже турбує Європу. Це питання газового транзиту, який закінчується з 1 січня 2019 року. І якщо він не буде, договір між Україною і Росією на транзит російського газу через українську територію не буде продовжений, то у Європи виникає питання енергетичної безпеки. В тому числі буде виникати до України. Я думаю, що в цьому сенсі для нас дуже важливо вибудувати нормальні відносини. І коли відповідальні українські політики Бойко і Медведчук їдуть до Російської Федерації і приїжджають звідти з можливістю знижки 25%, а якщо взяти до уваги ціну українського газу, то ми можемо знизити ціну газу для населення в половину, з 8 тисяч гривень майже до 4, то я вважаю, що, знаєте, от як по-русски говорять, ілі шашечки, ілі їхать. Тобто ми маємо вибирати, що для нас важливіше, результат без втрати. Україна не уповноважувала ні Бойка, ні Медведчука їхати до Росії і вести перемовини щодо газу. Ви добре розумієте, що це був і Бойко, як народний депутат, і Медведчук, як суспільний діяч, як політик, відомий український політик, вони діяли виключно в рамках своїх можливостей і повноважень. Вони ж не підписували ніяких документів від імені України. Вони провели попередні перемовини, і це досить такий яскравий меседж з російської сторони, що вони готові до того, щоб нормалізовувати відносини з нашою державою. Я вважаю, що це позитивний меседж для України, яким Україна має скористатися не окремі політики Бойко, Медведчук чи тільки опозиційна платформа «За життя», а я вважаю, що
в даному контексті і лідери нашої політичної сили, і політична сила в цілому виступають саме з державницьких інтересів, захищають державницькі інтереси, і держава має скористатися їхніми можливостями, я так вважаю. Так, але формально ці перемовини не мають ніякого результату для України. Вони не мають результату, тому що ви абсолютно правильно говорите, немає можливості підписувати, тому що на сьогоднішній день ні Бойко, ні Медведчук не є уповноваженими особами від держави. Тоді, ось, я ж до чого йду, від держави тоді України, який сенс але, їздити але до є меседж, є меседж, чіткий меседж, що в разі того, якщо Україна цього забажає, Російська Федерація готова вибудовувати відносини з відповідальними українськими політиками, відновлювати відносини, а завдання українських політиків – захищати саме українські інтереси, і саме цим займалися і Бойко, і Медведчук. І я вважаю, що продемонстрували себе як ефективні перемовники, патріотичні перемовники, які захищають саме інтереси держави в досить складні для України ситуації. Так, але меседж передусім має бути від парламенту, від уряду, від президента, а не від Медведчука і Бойка. Ви знаєте, на сьогоднішній день парламент, він практично закінчив свою роботу, але всі останні місяці і майже роки він демонстрував абсолютно свою неспроможність вирішувати будь-які питання для країни. Незважаючи на те, що ми начебто є парламентсько-президентською республікою, все вирішував попередній президент Порошенко, вручну керуючи цим парламентом. Зараз інша ситуація, коли навпаки Зеленський не має можливості будь-яким чином впливати на парламент. Саме тому він вирішив перезавантажити цей парламент. Були об'явлені дострокові парламентські вибори. Я думаю, що після парламентських виборів буде видно, кого підтримує український народ, яким шляхом потрібно йти українській державі. У будь-якому випадку ми розуміємо, що без вирішення цих нагальних питань, без вирішення питання миру, повернення в Україну миру і територіальної цілісності, без вирішення газового питання, досить важко говорити про якісь позитивні зрушення і в політичній, і в економічній, і в гуманітарній сфері в нашій державі. Аби поставити крапку в ситуації з Теломостом і перемовинами між Україною і Росією, давайте послухаємо фрагмент заяви Володимира Зеленського. Я прошу вас зберігати спокій та не піддаватись на провокації. Наша реакція буде відповідною. Задля збереження спокою, порядку та інформаційної безпеки України. Окремо хочу звернутися до українських журналістів, особливо до журналістів цих каналів. Хтось купив канали, але не вас. Ви не власність. Ви не колекція Медведчука, не слуги Рабіновича. Ви четверта влада. Ви теж слуги народу. А теперь хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Путину. Надо поговорить? Надо. Давайте. Обсудим, чей Крым и кого там нет на Донбассе. Компанию для разговора предлагаю следующую. Я, вы, президент Соединенных Штатов Дональд Трамп, премьер Великобритании Тереза Мэй, канцлер ФРГ Ангела Меркель, президент Франции Эммануэль Макрон. Место? Думаю, Александр Григорьевич Лукашенко с удовольствием примет нас с вами в Минске. Мы не меняем и не отказываемся ни от каких дипломатических форматов. Мы предлагаем поговорить. Ведь надо же поговорить. Правда? Как думаете, какой будет реакция с боку Кремля? Мені важко говорити про реакцію з боку Кремля. Я думаю, що про це потрібно питати у російських політиків, журналістів, очільників Кремля. Ну, в висказуванні, от я слушаю Владимира Санча, вспомнив такий старий анекдот, коли предлагаю там определенне мероприятие, он довго там розказується, і как бы в конце такая фраза, що все согласны, осталось уговорить графа. Тобто, треба розуміти, готовий ли Трамп, Мей,
і так далі, зустрічатися в такому форматі в Мінську, я думаю, що для України важливо, чим швидше нам вернуть мир, тим, ну, це саме важливе на сьогоднішній день, тому що кожен день там так чи інакше гибнуть наші ребята. Кожен день так чи інакше Донбас віддаляється від України в силу того, що він не знаходиться ні під ці території, знаходиться формально, неформально, ні під юрисдикцією нашої країни. Чим швидше це відбудеться, естественно, защищая интересы нашей страны, естественно, четко стоя на государственных позициях, но требовать не, ну, скажем, вещей, которые априори не могут сбыться, я думаю, что это загоняет переговоры в тупик. Під час своєї інаграційної промови, якщо ви згадаєте, включили б зараз в ефірі, Володимир Олександрович говорив зовсім інше, що він готовий там в будь-якому варіанті йти на компроміси без здачі території, без втрати державних інтересів, але виконуючи Мінські угоди і так далі, і так далі. І я думаю, що якщо він повернеться до цієї ситуації, то я думаю, що це буде в будь-якому випадку на користь української держави. Зараз, на жаль, з моєї точки зору, я розумію, що частина наших громадян може зі мною не погоджуватися, але я вважаю, що це зроблено було абсолютно не на користь демократії, не на користь миру, не на користь свободі преси, тому що одним журналістам можна все, а якщо журналісти висловлюють іншу точку зору, і є багато прикладів за останні роки, коли люди сидять у в'язниці. Ну, і навіть не тільки журналісти, ну, скажімо, давайте приклад. Люди, яких звинувачують у подіях 2 травня, вони сидять у в'язниці більше 5 років без вироку суду. Абсолютно без вироку суду. Навпаки, по першій справі, по 2 травня, їх виправдали. Але вони продовжують сидіти під різними надуманими моментами, продовжують сидіти у в'язниці. Так. А пан Стерненко, він гуляє по Одесі, якого звинувачують у вбивстві людини. Він гуляє по Одесі і вважається чомусь активістом, а не злочинцем, і не сидить у в'язниці. Поки ще не звинувачують у нас презумпція. Ви знаєте, тому дуже у нас останні 5 років закон для одних один, скажімо так, для тих так званих патріотів він один, а для всіх громадян він інший. Аналогічно, зараз Володимир Олександрович продемонстрував, що для одних журналістів є, скажімо, одна ситуація, а для інших, котрі притримуються іншої точки зору, вона зовсім інша. І в цьому контексті, на жаль, я вважаю... Проросійську точку зору? Що значить проросійську? Я вважаю, що якщо у нас дійсно намагаються загнати цю дискусію в глухий кут. Я вважаю, що без того, щоб нормалізувати відносини з Російською Федерацією, Україна не поверне нормальне економічне життя в першу чергу, не поверне наші території і не поверне наших громадян. І про це говорить все світове співтовариство. Якщо я вважаю, що потрібно виконувати, скажімо, Мінські угоди, а ці Мінські угоди затверджені Радою безпеки Об'єднаних Націй, в чому моя проросійськість? Якщо я все життя живу в Україні, я голосував за незалежність України в 91-му році, якщо я працював на різних посадах, і я вважаю, що зробив багато корисного, як і багато моїх колег, в чому є проросійськість того чи іншого політика чи журналіста? Якщо ми вважаємо, що потрібно припинити війну, в чому проросійськість? Так, те, що відбувається на Донбасі, це дуже і дуже складний процес. І говорити про те, але що... Але ви визнаєте причетність Росії до війни на Сході? Звичайно, Російська Федерація, вона не відмовляється від цього. Вона має відношення до тих територій, які на сьогоднішній день... Зброю постачає не контролюється українською державою. Але говорити про відкриту участь Російської Федерації у цьому конфлікті, про це не говорить жодна
світова організація говорять саме про підтримку. І всі санкції щодо Російської Федерації міжнародні, вони стосуються саме підтримки Російською Федерацією цих територій. Російська Федерація від цього не відмовляється. Я думаю, що якщо ми не будемо пересмикувати, якщо наше завдання з вами в чому звинуватити Російську Федерацію, загнати перемовини в глухий кут, то можна йти цим шляхом. Якщо ми хочемо домовитися про визволення наших полонених, про повернення території, про відновлення територіальної цілісності, я вважаю, що ми маємо вести перемовини, як би це не було важко, не зважаючи на те, що хто на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ситуація вона така, що вирішити її можна або військовим шляхом, і за це повинен хтось взяти на себе відповідальність, або шляхом перемовин, або говорити красиві фрази з екранів телевізору, з трибун, і ситуація б залишалася така, як такою, як вона є на сьогоднішній день, коли оточення президента Порошенка заробляло на цій війні. От ви розумієте, скільки заробляє і скільки втрачає Україна від того, що є економічна блокада цих територій, а це близько 20% валового внутрішнього продукту. І хоч би трошки наші громадяни зрозуміли, скільки заробляють всі ті люди на товарообігу, тіньовому товарообігу між Україною і цими територіями. Ми розуміємо, скільки ми втрачаємо грошей на тому, що ми фактично купуємо в Україну вугілля з Донбасу, яке заходить через територію Російської Федерації, це наше українське вугілля. Тут можна вугілля. Але втрачаємо в першу чергу державу України, наші громадяни. Вони за це все платять. Давайте до парламентських перегонів. Нещодавно Одесу заполонили білборди з провокаційними написами, на яких зображені члени опозиційної платформи «За життя» з провокаційними гаслами. Ви одразу ж відхрестилися від цієї агітації і зазначили, що вона, що замовником не є опозиційна платформа «За життя». Ви знаєте, от я, воно таке смішно і грустно. Ні одна, тобто у мене нету можливості там робити якісь обвинення, як ви говорите, нету рішення суда, як ви сказали, в отношении Стерненка. Но ні одна політична реклама в місті не може появиться без согласування з управлінням реклами і благоустройства міського совету. Мало того, эта реклама не может появиться без соответствующей оплаты из избирательного фонда. И собственники бордов обязаны это проверять. То есть это целая процедура. В данной ситуации мы видим такое наглое попирательство закона. Ваша компания, по-моему, присутствовала на тех аппаратных совещаниях, где я был. И я вижу просто, то есть это превращается в клоунаду. Им кажется, что это смешно, я имею в виду мэра и его окружение. Я написал соответствующее заявление в полицию. Это не хулиганство, это препятствование избирательному процессу. Я понимаю, на сегодняшний день полицию, с учетом нынешней ситуации, скажем, она выжидает, потому что уже много раз полиция получала по голове за то, что она делала законные действия. Они будут делать законные действия только когда они будут уверены в том, что их за это не накажут. После парламентских выборов, когда будут на табло результаты, то те исполнители, которые занимались этим беспределом, я им пообещал, я реализую свое обещание, обязательно понесут заслуженное уголовное наказание. Это перегиб, это беспредел, это не разброс, это не разбросать листовки с черным пиаром по городу, когда там ищи, свищи кого-то, там кто-то был на камерах, кто-то нет. У меня есть на камерах и машины, и все знают. И фирмы, которые размещали, и так Геннадій далее. Геннадій Труханов причетен? Я вважаю, в цьому повинно розбиратися слідство. В тому, що причетні його співробітники, це однозначно, я думаю, що це буде доведено. Наскільки причетний до цього Геннадій Труханов, я вважаю, що повинно розбиратися слідство. Чергове слідство стосовно міської ради, але те, що він як керівник не впорався з керуванням, як мінімум, якщо не буде доведено його пряму причетність до цього, з тим, що займаються такими справами його підлеглі, це абсолютно однозначно. Якщо ви доведете, що Геннадій Труханов... Це не я буду доводити. Ви знаєте, у нас є все ж таки держава. Я звернувся з відповідними, як народний депутат, з відповідними заявами до поліції. Поліція, я ще раз підкреслю, вже українською мовою
щоб відкриті відповідні ЄРДР стосовно цієї справи. Я розумію поліцію, вона не квапиться розслідувати це питання, вважаючи, щоб не попасти, як їм здається, під колеса ті чи інші. Але в даній ситуації і в будь-якій ситуації взагалі потрібно, не знаєш, як діяти, дій згідно закону. В даній ситуації я вважаю, що потрібно діяти згідно закону, і в будь-якому випадку це ж звернення, це не просто папірець, який лежить в поліції, це заява стосовно кримінального злочину. І так просто відмахнутися від неї не можна, тим більше можна по-різному до мене відноситися, але я маю статус народного депутата, і звернення народного депутата, я сподіваюся, що я його залишу. І ви зрозумієте, що мої сподівання, вони досить підтверджені багато чим. І я думаю, що після виборів у мене будуть всі можливості надалі слідкувати за тим, як розслідується ця справа. Я впевнений, що одесити дуже мудрі люди. Ці борди фейкові не вплинуть на їхній вибір, тому що робиться це на догоду тій політичній силі, в яку зненацька вступив Геннадій Труханов і його команда, то вони там довіряли ділам. А тепер вони опинилися в опозиційному блоці, який вони знищували весь період. І можна подивитися, що говорив Геннадій Труханов і пану Порошенка, як він його хвалив, що все, що є в нього, це тільки завдяки Порошенку. Що він говорив на адресу політичної сили на той час опозиційний блок. І вони розуміють, що рейтинг опозиційного блоку він такий, а рейтинг опозиційної платформи «За життя» набагато більший. І вони розуміють, їм дуже страшно, що буде відбуватися після виборів, а після виборів все буде згідно чинного українського законодавства. У цьому випадку, якщо провина Труханова буде доведена, то немає гарантії того, що також не спустять на гальма. Ви знаєте, я ще раз кажу, я не можу говорити про пряму провину, скажімо, але те, що є намір, те, що є злочинні дії підлеглих, з моєї точки зору, це однозначно. Я буду на цьому наполягати. Я сподіваюся, що поліція і в подальшому органи прокуратури до мене дослухаються. А що стосується інших кримінальних справ, я думаю, про кожну окрему кримінальну справу потрібно говорити окремо, знову ж таки. І це справа пана Труханова, я нікому не бажаю в'язниці, в тому числі йому. При всіх, ну, скажімо так, складностях наших відносин, я взагалі, ну, вважаю, що коли одна людина бажає іншій в'язниці, це неправильно. Труханову я в'язниці не бажаю, але вважаю, що він не є тим міським головою, якого заслуговує місто Одеса. Це має бути за законом, якщо... Це має бути за законом і вирішувати в будь-якому... Це моя особиста точка зору. Вирішувати будуть одесити. Це їхня справа, як їм вирішувати. І знову ж таки, я вважаю, що головне, щоб все вирішувалося згідно закону. А не так, як комусь заманеться, згідно його таких поточних політичних чи економічних інтересів. Ну, є багато питань у одеситів і у журналістів до роботи Одеської міської ради, зокрема, до самого Геннадія Труханова, тим паче нещодавно «Чорна каса», яку опублікував Міхаїл Саакашвілі і так далі. Але хвилює ось саме медицина. Ви знаєте, що свого часу була безкоштовно передана лікарня швидкої допомоги місту, а Труханов взяв і віддав її частній приватній клініці. Ви як народний депутат, як ви, як в першу чергу, як одесит, як ви можете це розцінити? Я з цього приводу звертався. Я пам'ятаю, спочатку він дуже дякував тим забудовникам, які збудували цю лікарню. Потім пан Труханов почав говорити про те, що вона взагалі йому, ця лікарня, не потрібна. І в результаті лікарня, яка мала бути, відповідала вона нормам для лікарні швидкої допомоги, не відповідала. Це вже інше питання. Але коли я бачив багато сюжетів, де приходив пан Труханов зі своїми підлеглими, які відповідали
саме за медициною. Я говорю, це дуже гарна лікарня, вона дуже потрібна місту. А потім, коли у нього змінилися відносини з забудовником, вона виявилася непотрібна місту. Я вважаю, що це абсолютно неправильно. З іншого боку, коли ви кажете про те, що багато питань у одеситів, потрібно бути об'єктивним. Тому що, про що я кажу? Якщо засоби масової інформації, які відносяться до цієї групи, яка підтримує Геннадія Труханова, вони дуже професійно працюють. І в очах більшості одеситів Труханов є ефективним менеджером, ефективним господарником, який начебто піклується про місто. І якщо говорити об'єктивно, він дійсно виграв вибори. Тобто він має досить велику підтримку в одеситів, багато в чому завдяки роботі його команди, яка відповідає за піар, вони досить професійно не показують всіх тих недоліків, які дійсно є. І вони говорять там про те, що там пофарбували там якийсь паркан, начебто зробили дорогу, щось там відремонтували. І дійсно, з іншого боку, враховуючи, що бюджет міста досить серйозно зріс за останні роки, абсолютно не завдяки Труханову його команді, а завдяки цій реформі, завдяки якій великі міста вони отримали більше грошей, а маленькі міста вони взагалі нічого не отримали. І такі міста, як Київ, Одеса, Дніпро, Дніпропетровськ, колишній Харків і інші великі міста, у них дійсно зросли бюджети. І дійсно там ми бачимо і стадіони. Говорити, що нічого не робиться, це знову ж таки буде необ'єктивно. Але ніякої критики міська влада взагалі не сприймає. Вони вважають, от Геннадій Леонідович, він впевнений, так серйозно впевнений, що було тільки два мера – Маразлі, і зразу після нього він, все останнє, це були дуже погані міські голови, і тільки з нього все почалося. Він впевнений, він це вірить, що він захищає місто Одеси там від когось, він це розповідає з екранів телебачення. Насправді, Геннадій Леонідович є таким пристосуванцем до ситуації, якому досить комфортно було при владі Януковича, якому досить комфортно було при владі Порошенка, який намагається зараз, знову ж таки, довести свою ефективність новому президенту. А ефективність його полягає в фальсифікаціях виборів, в тиску на різні моменти і в тому, щоб далі робити те, щоб всі бачать, щоб говорити виключно в рамках, знову ж таки, чинного українського законодавства. Бюджет росте, як ви зазначили, але ще й не зменшуються кредити, які постійно набирає Одеська міська рада. Але питання в іншому, знову до лікарні швидкої медичної допомоги. Я буду перейматися цим питанням. Я вважаю, що це абсолютно неефективна була трата грошей, що те, що місто витрачає... Так, але ви 5 років були народним депутатом. Що за цей час було зроблено у цьому плані? Ті депутати, які входили до опозиції, вони не голосували в міській раді. Геннадій Труханов зробив все для того, щоб розвалити цю опозицію в міській раді і зробив все для того, щоб йому було дуже комфортно в цій міській раді. В нього це потрібно визнати, в нього це вийшло, виходило до певного моменту. Я дуже сподіваюся, що нове скликання міської ради буде зовсім інше. Я маю надію, що в нас все ж таки буде інший мер. Так, але знову ж, втретє ставлю це питання щодо лікарні. Ви як народний депутат, ваша політична сила збирається в майбутньому лобіювати інтереси виключно одеситів, щоб цю медичну установу знову повернути місто? Я вважаю, що це абсолютно реально. Я вважаю, що ми маємо це зробити, ми маємо розібратися, на яких умовах зараз використовує ця приватна структура. Наскільки я обізнаний, це досить серйозна приватна структура, і вона також надає медичні послуги одеситам. Я думаю, що можна нормалізувати з ними взаємовідносини. Я знаю, що зараз почали реконструювати лікарню, першу лікарню, яка називається в Одесі єврейською лікарнею, на вулиці Мисвідівська. Я думаю, що як це відбудеться, і знову ж таки,
потрібно вести перемовини з тією структурою, яка зараз використовує. Тобто, знову ж таки, я зараз не готовий до того, який має бути шлях рішення, але те, що Геннадій Труханов спочатку говорив, що це дуже важлива лікарня для Одеси, вона дуже потрібна, і це велике завоювання міської влади, що вона буде, а потім віддав її приватні руки, всі це бачили, але завдяки професійності ЗМІ, які відносяться до Геннадія Труханова, одесити цього майже не помітили. Так, але ідея була в тому, щоб одесити безкоштовно лікувалися, а не платили. Це, ви знаєте, це не ідея, а це має відбуватися згідно Конституції, тому що у нас в Конституції записано безоплатне медичне обслуговування, і взагалі у нас соціальна держава. Про що забула попередня влада, про що забула так звана виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я, громадянка Сполучених Штатів Америки пані Супрун. І я думаю, що якщо зміниться центральна влада в державі, то повернеться інший підхід, повернеться нормальний підхід до охорони здоров'я в державі взагалі. І в тому числі, я думаю, що і примусять до цього відноситися інакше і Одеську міську владу. Чи можуть відбутися дострокові вибори до міської ради і вибори міського голови? Я думаю, що діючий президент і його політична сила налаштовані на це. Я думаю, що їм до певної міри це вигідно, тому що на відносно високому рейтингу вони будуть намагатися сформувати не тільки основу більшості у Верховній Раді, але і основу більшості в багатьох міських органах і обласних органах влади для того, щоб дійсно мати владну вертикаль в державі. Я бачу, що президент Зеленський саме йде, намагається йти саме до цього. Тому я не виключаю, що одне з перших рішень майбутньої Верховної Ради буде об'явлення дострокових місцевих виборів. І я вважаю, що будь-який депутат, якого б рівня він не був, він має бути завжди готовий до виборів. І підготовка до нових виборів, вона починається на наступний день після закінчення попередніх. Ви кажете, що Геннадій Труханов не гідний займати посаду міського голови. Це моя особиста точка зору. Опозиційної платформи «За життя» є свій кандидат, який може розкласти конкуренцію Труханова? Ми його визначимо. У нас же зараз немає. Ще ми не маємо висувати кандидатів на посаду міського голови. Коли це буде, коли прийде на це час, я думаю, що опозиційна платформа «За життя» висуне свого кандидата. Наскільки він переможе чи не переможе, це вже вирішувати одеситам. Але я вважаю, що ті недоліки, які є в роботі Труханової команди, вони очевидні. І те замилювання очей, яке відбувалося всі останні роки для одеситів, ми будемо робити все для того, щоб одесити подивилися на ті проблеми, які в місті реально. І ще не те, за цими проблемами стоїть не хтось такий абстрактний десь в Києві, а що це проблеми саме пов'язані з міським головою і його командою. Дві хвилини залишається. Щодо рейтингів, знаєте, на початку перед парламентською кампанією йшла мова про те, що опозиційний блок може об'єднатися з опозиційною платформою «За життя». Були такі розмови, чи кулуарно були спроби домовитися і об'єднатися? Ви знаєте, опозиційний блок зараз робить, опозиційний блок в Одесі стоїть саме за провокаціями стосовно опозиційної платформи «За життя». Рейтинги на рівні держави і на рівні Одеси у нас абсолютно різні, тобто у нас дуже високий, у них досить малий. І я думаю, що все можливо в українській політиці, там є порядні люди, але те, що вони роблять на рівні керівництва зараз, в першу чергу в Одеській області, я вважаю, що це неприйнятно в політичній боротьбі, і це не є нормальним. Виходячи з рейтингів, ви прекрасно бачите, як досвідчений журналіст, що опозиційна платформа «За життя» буде мати одну з найбільших фракцій в українському парламенті. Ми зробимо все можливе для того, щоб виконувати наші передвиборчі обіцянки. Стосовно, дуже багато запитань стосовно майбутньої коаліції, чи позовуть опозиційну платформу, чи не позовуть. Я думаю, що є прості, виходячи з простого прагматизму, для того, щоб вирішити ті питання, які нагальні стоять перед країною, я думаю, що всі добре розуміють, що без опозиційної платформи «За життя» вирішити їх неможливо. Це, ну, досить яскраво видно. І я думаю, що виходячи з цього, будь-яка коаліція без опозиційної платформи «За життя» в майбутньому парламенті, вона буде, на жаль, не дієздатна.
Тому ви не виключаєте створення коаліції зі «Слугою народу»? Я не виключаю цього. Я не є суб'єктом перемовин, звичайно, я не буду про це казати, але на рівні як депутат-учасник списку «Опозиційної платформи «За життя», я вважав би це абсолютно нормальним. Якщо ми дійсно можемо об'єднати країну, то об'єднуватись треба навколо нормальних питань. І в тих пропозиціях, які звучали від президента і під час президентських виборів, і під час його інавгураційної промови, дуже було багато меседжів, які мені особисто, я їх приймаю. У нас одна хвилина. Ви якось зазначили, що це є не вибори до парламенту, а є виборами прем'єр-міністра України. Між якими кандидатами буде йти запеклого боротьба? Ну, ви бачите рейтинги. Лідерами рейтингу на посаду прем'єр-міністра є Юрій Бойко і Юлія Тимошенко. Беручи до уваги, що в мене всього одна хвилина, я не буду там детально розписувати цю ситуацію, але я вважаю, що Юрій Бойко, і це підтверджують соціологічні дослідження, це підтверджує його життєвий шлях, абсолютно гідний того, щоб зайняти посаду прем'єр-міністра, об'єднати країну, відновити економіку і відновити Україну як мирну, процвітаючу державу. Дякую вам. На цьому ставимо крапку. Микола Скорик, народний депутат України 8-го скликання, чи стане народним депутатом 9-го скликання, час, власне, покаже. Я дякую вам. Дякую вам, що запросили. Завжди раді бачити вас у цій студії. Дякую. Ну, ви, по суті, завжди погоджуєтесь на наші запрошення. Хотілося б, ви ставите досить складні, такі незручні часом запитання, але я вважаю, що так цікавіше навіть. Життя в Україні зараз непросте, самі розумієте. Микола Скорик, народний депутат України. Мене звати Євген Салтан. Дякуємо, що дивились.